Ну, це понеслась. Значить, ми сьогодні, як це, вставна лекція, філлер в якомусь сенсі, в якому я спробую розповісти, як, власне, працює обчислювальна математика з полінамами. От, і ідеологічно ця лекція передує лекції про швидке перетворення Фур'є. Тому що в лекції про швидке перетворення Фур'є ми от питань роботи з полінамами в різних представленнях торкались дуже подотично. Значить, частину цього матеріалу з кимось вже встигли пройти на практиках, тому не дивитись, просто ще раз проговоримо ті речі, які ви вже, може, навіть дослідили. Хто не встиг, ну, вам буде простіше потім на практиках. Отже, ми працюємо з полінамами. Це специфічний клас функцій. Він для нас дуже приємний тим, що ми знаємо, як обчислювати значення таких функцій у точці. От. І вводяться поліноми у так званому канонічному представленні. Ми пишемо, що поліном x є виразом виду an помножити на x в степені n, а n мінус 1 на x в степені n мінус 1 і так далі, і так далі. Тут a1 помножити на x плюс a0. Тобто поліном визначається як степені певної формальної змінної x і коефіцієнти, які беруться з якогось скінченного поля, взагалі кажучи, чи нескінченного. От, ми зараз не будемо вдаватись в деталі, тому що все, що я розповідаю, працює над будь-яким полем. Можете вважати, що то поле дійсних чисел. От. І ще одне зауваження. У нас, ну, у нас же головна задача яка? Складність обчислювати, так? Оскільки ми працюємо з елементами полів, є певні нюанси з множенням і діленням, так? Значить, я в межах цієї лекції буду вважати, що множення і ділення – це операції, які майже еквівалентні за складністю. Тобто, коли я буду рахувати мультиплікативну складність, кількість множень в нашому полі, то ділення буде вважатись операцією такої складності, як і множення. От. Це не завжди так, насправді. От. І в певних представленнях певних скінченних полів там може бути зовсім інакше. Але якщо так, то насправді у всіх викладках, які я буду робити, обчислити окрему кількість множень, кількість ділень буде легко. Так от, що нам ще треба зауважити? Ну, зазвичай додають, що в нас АН не дорівнює нулю, і тоді ми кажемо, що у нас поліном має степінь n. Так, тобто степінь полінома – це степінь його найбільша степінь монома, яка має ненульовий коефіцієнт при ній. От. Але іноді для зручності ми будемо цим твердженням нехтувати і вважати, що в нас поліноми там завжди вирівнюються по однаково степінь n, хоча другий поліном може мати меншу степінь. От. Окремий термін. Якщо АН дорівнює одиничці, то ми такий поліном будемо називати унітарним або нормованим. Чому для нас цей випадок важливий? Ну, якщо ми знаємо, що старший коефіцієнт одиниця, то не треба на нього множити. Так? Тобто економія в операціях, знову таки. От. Значить, фактично, в цих умовах ми поліном p від x представляємо просто масивом його коефіцієнтів. Буде у вас a0, a1, так, an-1, an. І всі операції, які ми виконуємо над полінамами, це будуть операції над оцим масивом коефіцієнтів. Можна цей масив розглядати як послідовність, можна як впорядковану n плюс 1, от можна ще як нам зручно. Я буду казати масив, щоб не вдаватись знову-таки в якісь технічні деталі.
Операції, які ми розглядаємо над поліномом, це зазвичай арифметичні операції. Значить, ну, додавання поліномів, так? Воно виконується покомпонентно, так? Ви зводите подібні при степенях х, ну і відповідно складність такої операції буде n плюс 1 додавання коефіцієнтів. Ну, або я буду просто писати, що тета від n, так? Множення полінома на скаляр. Ну, тобто, треба нам обчислити значення поліному альфа помножити на p від x. Оце берете вашу альфа і множите на кожен коефіцієнт. Знову таки, ще зі шкільних знань, я думаю, от, вам це відомо, буде у вас тут альфа на А0, альфа на А1, так, альфа на АН. Ну і маємо звідси скільки? N плюс 1 множення. Або знову тета від n виходить. Так, щось в мене тета, якась не зовсім тета. От. Множення двох поліномів. Ну, я для зручності буду розглядати, що вони однакового степеня, знову таки, так? Тобто є у вас p від x, яке множиться на q від x, так, де в нас p від x має написану канонічну форму. A1x плюс A0. От, а q від x те саме, тільки з коефіцієнтами b. От, якщо ви чесно візьмете ці два вирази, поставите у дужечки, перемножите і розкриєте дужки, от, і потім зведете подібні, ну, то ви побачите, що коефіцієнти того, що вийшло, ну, фактично це треба взяти квадратну табличку, тут так, збоку намалюю, так, тут пишете А0, А1, А2 і так далі, а тут відповідно Б0, Б1, Б2 і так далі. От, і при однакових степенях х будуть коефіцієнти, які будуть обчислюватися як діагоналі цієї таблички. Тобто буде коефіцієнт А0 на Б0 вільний, от, буде коефіцієнт А1 Б0 плюс А0 Б1 при х, потім більш складний коефіцієнт при х квадрат, при х кубі і так далі. І так далі. От, це все зветься формулою згортки. От, тобто у вас поліном p від x помножити на q від x буде обчислюватися як c0 плюс c1x плюс c2x квадрат. І найстарший коефіцієнт буде з номером 2n. Так, ну, степінь у вас збільшується. Де кожен коефіцієнт ck буде обчислюватися як сума і від 0 до k коефіцієнту ai на коефіцієнт b з номером k мінус i. Тут криптологів повинні вже накрити флешбеки з минулого року. От. Всі інші, ну, здається, на мотані все ж ряди перемножували, от, і дужки розкривати вміють. Тому я на цьому не дуже зосереджуюсь. От. Якщо в нас тут якісь погані індекси, ми просто вважаємо, що вони нулі. Так, тобто, були в нас не поліноми, а ряди, тобто ось такі вирази тільки до нескінченності, а не до n, то воно б якби збільшувалось на кожному кроці. От, тим не менш, якщо у вас є коефіцієнт ck, його обчислення вимагає не більш, ніж k плюс 1 множення.
Значить, чому не більш ніж? Тому що якщо k маленьке, тут буде рівно k плюс 1 множення. Але вже починаючи, скажімо, від k, яке дорівнює n плюс 1, у вас тут починають зникати доданки. Ви будете в оцій зоні, де у вас просто буде доданки все менше, менше і менше. От. Коефіцієнт c з номером 2n рахується за одне множення, а n на bn. Так? От. Але щоб обчислити це все загалом, ну, фактично, треба кожен коефіцієнт поліному P перемножити на кожен коефіцієнт поліному Q. Тому я можу знову, не вдаючись в точні деталі, сказати, що загалом буде тета від n квадрат множень. От. Тобто це буде загальна складність множення двох полінових. Виходить квадратично. От. І, власне, четверта операція, яка в нас є, це обчислення значення поліному точці. От. І цю задачу ми розглядали ще на першій лекції. Так, в нас є схема Горнера, яка дозволяє це робити ефективно. Тобто ви берете ваш поліном і переписуєте ось в такому вигляді. Берете ант, множите на х, додаєте ан мінус перше, множите на х, додаєте ан мінус друге, множите на х, ан мінус третє, ну і так далі, так далі, так далі, воно у вас продовжується, аж поки не дійдете до а першого, множите на х і додаєте а нульове. Тепер, якщо замість х підставити якесь конкретне значення, от, то ви раз помножили, два помножили, три помножили, чотири помножили, множите для всіх коефіцієнтів, окрім а нульового. Відповідно, щоб обчислити значення поліному в точці, за такому підходу, треба лише n множень. Або знов-таки запишемо тета від n, тому що окрім множень є ще додавання, які також несуть якусь складність. От. Так, це все, знову-таки, речі, які я вважаю загальновідомими. Зараз я їх наводжу суто для нагадування, з чим ми працюємо і як ми це робимо. Але якщо у вас є якісь питання, то саме зараз час їх задати. Дайля. Ну, якщо ти щось говориш, то тебе не чутно. Так, що ти? Так, трохи краще. Так, ну дивіться, от у нас є ця схема Горнера, і виходить, ми ж рахуємо просто, типу, як перемножити, а не в певній точці. Як в певній точці порахувати? Ні, так само в певній точці. Ну, ти береш замість х, х же ж наш формальна змінна, вона нічого не несе. Але береш, що в тебе х дорівнює х0, так, де х0 якесь конкретне значення. Все, зрозуміло. Спасибі. Просто в такому вигляді це просто формула з x, так, де x формально змінено. Якщо замість x підставляти якісь значення, воно починає схлопуватись, да, і згортатись в конкретне, ну, я кажу число, хоча насправді це може бути не число, тим не менше. От. Будемо казати, що тут числа. Так. Ну, добре, згадали це все. От. Проблема знову таки в чому? О, множення поліномів, воно виглядає трішечки заскладним, так? Бо всі інші операції лінійні, так? Додавання лінійне в термінах додавань, от, множення лінійне в термінах множень, обчислення значення в точці лінійні, а множення двох поліномів квадратичне. От. І питання, чи не можна вигадати якийсь інший формат представлення поліномів, в якому ми б могли щось ефективніше робити, ну, наприклад, ефективніше множити. От. І
перший варіант, який ми розглянемо, це дуже специфічний варіант, тому що на практиці вам не доведеться з таким працювати безпосередньо в силу причин, які стануть очевидними. От. Але він, тим не менш, показує, що насправді все можливо, якщо знати як. Так от, розглянемо формат представлення поліному через його корень. Тобто ми наш поліном P від X розглядаємо як якийсь коефіцієнт, а далі буде X мінус Z1, X мінус Z2, ну і так до самого кінця, X мінус Zn. Значить, знову я тут не вдаюсь в технічні деталі. Якщо у вас поліном над полем дійсних чисел, то корені в нього можуть бути комплексні, взагалі кажучи. От, корені тут з урахуванням кратності, тобто якщо у вас є там корінь одиниця кратності 2, то це буде Z1 і Z2 відповідно, як окремі представники. От. Звідкіля беруться корені, знову зараз не кажемо. От. Але поліном n-того степеня можна задати послідовністю от таких добутків. От, з урахуванням кратності коренів. От. І давайте подивимось, як будуть виглядати наші операції для ось такого представлення. Так, тобто, фактично, ви поліном представляєте у вигляді пари, ну, числа бета і кортежу коренів. Причому насправді нам навіть порядок коренів не дуже важливий, тому замість кортежу тут можна використовувати множину, але як це, множини складніше реалізуються зазвичай на практиці. От, що відбувається з операціями? Ну, несподівано, найпростіша операція, яка взагалі існує для нас, а саме додавання, для такого представлення стає адом. От. Тобто, як робити додавання в такому представленні, незрозуміло. Тому цей момент ми пропускаємо. Ми просто знаємо, що якщо у вас поліноми представлені через корені, фіг вам, а не додавання. Значить, треба робити те, що можемо зробити. Але при цьому, як відбувається множення поліному на число? На скаляр, так? Треба вам порахувати альфа на p від x. Отак ви просто множите альфа на цей старший коефіцієнт бета і все. А множина коренів залишається такою, якою була. З нею нічого не відбувається. Тобто ви це робите за одне множення. Проти n множень у канонічному представленні. Що нам потрібно, щоб перемножити два поліноми? Ну, дивіться, якщо у вас є поліном p від x, значить, бета 1, x мінус z1, x мінус zn, і поліном q від x, тут буде бета 2, і тут x мінус, вигадайте мені якусь літеру, нехай буде t1, x мінус tn, то їх множення, ну, це буде бета 1, помножити на бета 2, помножити, а далі, власне, всі корені перелічуємо знову через кому. Тобто, фактично, в такому представленні множення двох поліномів робиться за одну операцію. Операцію множення старших коефіцієнтів.
Плюс треба об'єднати множини коренів. Знову-таки з урахуванням кратності. Тобто це в нас буде одне множення плюс об'єднання. Тут я використаю термін мультимножин коренів, так? Тобто множин, в яких елементи можуть повторюватися. Якщо ви працюєте з масивами, то вам просто треба один масив скопіювати в інший, ну, зберігаючи всі елементи. Навіть порядок не треба зберігати. От. Операція, яка була квадратичної складності, ну, n квадрат операції, так, в такому представленні робиться за одну. І це вже вау. Тобто, якщо можна так робити, це дуже суттєве посилення. Покращення, от, якщо з часи Януковича було. От. Ну, давайте подивимось ще, що треба, щоб обчислити значення поліному в точці. Ну, воно прямолінійне. Ви замість ікса повинні підставити якесь значення, порахувати різниці і перемножити їх між собою. У вас тут n додатків з іксами і ще одне додаткове множення на бету. От. Тобто буде у вас p в точці x0, бета, помножити на x0 мінус z1, x0 мінус z2, так, x0 мінус zn. От. Ну, якщо чесно обчислити, скільки тут крапочок між дужечками, то виходить точнісінько n множень. От. Тобто, ну, так само ефективно, як у схемі Горнера. Так, там було n множень, тут буде n множень. От, кількість додавань навіть також збігається. Ну, власне, тут ми не програємо нічого. Відповідно, якщо не розглядати додавання, то таке представлення, воно суттєво більш ефективне, аніж представлення у канонічному виді. В чому тоді проблема? Проблем дві насправді. Першу ми вже сказали, додавати нам також поліноми треба, а тут виходить фігня якась, так? По-друге, ну, ми можемо перейти від цієї форми до канонічної, щоб додати два поліноми. Але як перейти від канонічної до цієї форми? І, ну, виявляється, що тут нас чекає дуже прикра несподіванка. Оцей перехід. Він дуже складний сам по собі. Нам складно шукати корені поліномів. У нас нема чітких ефективних алгоритмів пошуку коренів поліномів. Так, ну, не існує, мабуть, не треба казати. Не знайдено ефективних алгоритмів точного знаходження коренів поліномів. Тобто є алгоритми, які не точні. У математиків наступного семестру чисельні методи, там, власне, перша тема, яку ви розглядаєте, це наближений пошук коренів поліномів. Так? У ФБ, я не пам'ятаю, здається, в них це вибірковий, ну, предмет. От. Але знову таки можете нагуглити. Алгоритми відомі, але вони всі наближені. Тобто там будуть неточні значення коренів. Відповідно, ви починаєте втрачати точність обчислення. Для поліномів нескінченними полями там просто не існує. От якось так. Відповідно, оце представлення працює для нас ефективно, але лише тоді, коли ви заздалегідь знаєте корень. Тобто тоді, коли у вас самі поліноми з самого початку у постановці задачі задаються за допомогою коренів. І тоді, от до того моменту, коли вам не треба їх додавати, ви можете користуватися цим ефективним обчисленням. От.
Але тільки виникає перше додавання, вам потрібно перейти у канонічну форму, переходити у канонічну форму і все. І прощаваєте ефективні множення та множення на скалях. От. Перехід до канонічної форми сам по собі також є цікавою задачею, от, тому що, ну, як виявляється, він значно ефективніше, ніж здається на перший погляд. Так? На перший погляд треба тут розкрити всі дужечки. Ця задача математикам відома, це так звана теорема про добуток біномів. От, є формули, які описують коефіцієнти при степенях х в загальному вигляді. От, ну, скажімо, при х в степені k це буде набір усіх комбінацій коренів по n-k. От, якось так. От. Але можна це робити більш ефективно. Значить, ну, давайте просто послідовно почнемо розкривати дужки. Так? От у вас є x мінус z1. Це поліном, який вже представлено у канонічній формі. Так, тобто йому відповідає вектор одиниця і мінус z1. Тут це в якості a1, це в якості a0. Так, а я, здається, в іншому порядку писав. Забули, нічого не бачите. Мінус z1 і одиниця. Так, це a0, це a1. Ось. А, множимо його на наступну дужку. Буде x мінус z1, x мінус z2. Коли ви ці дужки розкриваєте, то буде x квадрат плюс мінус z1 мінус z2 на x плюс z1 помножити на z2. Так от, ось це не множення. Це ви підганяєте коефіцієнт в масиві. Так? Множення виникає лише ось тут. От, відповідно, тут у вас буде масив, який буде виглядати як z1 помножити на z2, мінус z1 мінус z2 і знову одиниця. Це коефіцієнт a0, це коефіцієнт a1, це коефіцієнт a2. От. І щоб це зробити, вам потрібно одне множення і певні маніпуляції з масивами. Десь сунути, десь додати якісь коефіцієнти. От якось так. От. Тобто пишемо, тут нам потрібно плюс одне множення. Далі берете наступну дужку. Х мінус з 3. Першу ми вже порахували, ось вона перед нами. Множимо її на другу. Тепер тут у нас два нетривіальних коефіцієнти, перед х і вільний, які ми множимо на з 3. А перед х квадрат, знову-таки, там одиниця, нам не треба на неї множити, ми і так знаємо, що вона одиниця. От. Ну, я вже не буду виписувати, я просто скажу, що тут нам потрібно ще плюс два множення. І так на кожному кроці у вас збільшується на одиничку кількість нетривіальних коефіцієнтів. Відповідно, вам потрібно ще на плюс одне множення більше. Коли ви доходите до останньої дужки, вона вимагає ще плюс n мінус 1 множення. А потім це все ще треба помножити на старший коефіцієнт. У вас вже цей добуток розкрито у вигляді канонічного поліному. Відповідно, множення на старший коефіцієнт. Це буде ще n множень. Чому не n плюс 1? Тому що старший степінь, ну, поліном унітарний, в нього при їх степені n одиничка, там не треба множення. Там ми просто альфу в масив записуємо і все. От, відповідно, тепер все це об'єднуємо. Це в нас буде 1 плюс 2 плюс ля плюс n множень. От, хто знає, той знає, чому це дорівнює. Це дорівнює ось такому виразу. Тобто маємо квадратичну складність.
От. Тобто перехід від коренів до канонічної форми вимагає n квадрат навпіл операцій, фактично. Ну, це задача квадратичної складності. Якби ми рахували безпосередньо по формулах, які обчислюють коефіцієнти, от точково, там була б складність щось на кшталт 2 в степені n. Там якась дуже шалена складність вилізає насправді. От. Що зайвий раз показує, що не треба математикам довіряти вище. От. Да, Єгор? Можна вопрос? А вся суть перехода к, вот, к корням, чтобы облегчить операцию умножения двух полиномов. Если мы умножаем два полинома, у нас получается, там будет 2n слагаем, ну, типа 2n корней, угу. И при произведении там будет, скорее всего, более чем квадратическая сложность, если обратно переходить от этого произведения к полиномиальному виду, к каноническому. Так зачем, ну, як, якщо ти в формулі ось тут поміняєш n на 2n, в тебе вилізе коефіцієнт 4. Ну, тета його зжере. От. Ну, просто ми це... Якщо робити звичайне умноження в каноническому представленні, ми отримуємо ту ж складність. Да. Потом... Ні, Котико, ще раз. Я ж не кажу, що нам потрібно цим користуватись. Ми, по-перше, в це представлення фіг перейдемо. Дуже головна проблема в іншому була. Але в нас є такі задачі і є такі ситуації, коли поліноми одразу задаються масивом коренів. Тобто ти не з будь-яким поліномом працюєш, а поліном, в якого корені дорівнюють 1, 2, 3, 4. І ти це знаєш заздалегідь. І тоді не треба одразу перебігати в канонічне представлення. Якщо можеш, тримаєш оці корені як інформацію, яку ти знаєш, от. І тоді ти можеш множити, множити на скаляр, обчислювати значення у точці, або більш ефективно, ніж у каноничному представленні, або з такою ж ефективністю, ну, власне, як обчислення у точці. Ось. Тобто це частковий випадок, який показує, що насправді представлення поліномів може дуже сильно впливати на складність операції. Так? Тобто тут множення поліномів є операція, яка надефективна навіть. А при цьому додавання, про яке ми звикли, що вона насправді найефективніша операція, тут взагалі не виконується. От. Ну, от така постановка задачі була. От. Власне, вже від неї, від представлення поліному через корені, ми далі перейдемо до іншого представлення, представлення поліному через значення у певних точках, не обов'язково кореня. І тоді нам буде байдуже корені, це не корені, випадкові точки ми можемо обирати ефективно. От. От. А це нам потрібно, тому що, ну ще раз, додавання ми не можемо виконувати, не тільки додавання, насправді, ділення з остачею ми не можемо виконувати таким чином. Ось. Тому нам потрібен алгоритм, який переведе наше представлення до більш традиційного, от, яке ми будемо використовувати потім. От. Ну і бачимо, що перехід квадратичний. Цей факт ми запам'ятаємо. Так, чи є у вас ще питання? Задавайте їх зараз, бо у нас скоро резерва. Так, не бачу питань. Добре, тоді зараз перепідключаємось.